Протягом ночі з 24 на 25 березня російсько-терористичні угруповання продовжили провокативні обстріли позицій сил АТО. Так, на Донецькому напрямку у 21:35 бойовики вели вогонь по наших позиціях зі 120-мм мінометів в районі шахти Дутовка та селища Піски. Крім того, під вогонь зі стрілецької зброї гранатометів потрапило опитне. На Артемівському напрямку бандити з 3:20 ночі зі сторони Стаханова двічі обстріляли з 120-мм мінометів Троїцьке. Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до 4:20 по населеному пункту били 120-мм міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога. За минулу добу наші сили протиповітряної оборони виявили 7 таких літальних апаратів, 5 з яких проводили аеророзвідку в районі Маріуполя. Загалом з 20-ї години 24 березня і до опівночі бойовики 6 разів обстріляли наші позиції. Ще 4 випадки порушення режиму «Тиша» зафіксовано з опівночі до 5-ї ранку.